публікою наукових доповідей або щось подібне. Це не є, власне кажучи, наукова доповідь, це є дещо спогади, а дещо міркування про те, що зробила академія і які її перспективи. Вона, ця доповідь, ні з ким не узгоджена. І висловлює тільки мою власну думку. Ніхто інший за неї не відповідає. Це не є програма сучасного проводу академії, це є мої власні особисті персональні міркування. І тільки. Щодо часу моєї доповіді цієї, то мені ніхто не казав, скільки часу я можу мати, і я нікого не питав. Признатися, не без малоруської хитрості. Отже, вона може бути трошки довше, ніж треба. Тоді прошу мене перервати і сказати до побачення. Я абсолютно не буду заперечувати. По-моєму, воно, чи воно на місці, чути? Чути. Добре. Всякі початки дуже важко виявляти. Вони лишаються поза обсягом людської пам'яті. І так само початок нашої академії. До речі, оскільки я вже давно не президент академії, то я можу висловити своє особисте міркування, що я особисто підкреслюю, страшно не люблю слово «уван». Уван, Іван, болван. Тому я вживав і вживатиму виключно слово «академія». До речі, про історію цього слова я теж подам деякі спостереження і міркування. Отже, початки кажуть, що, і власне про це ми чули сьогодні від Василя Мосійовича, що в Бурлі зійшлися 12 науковців, вибрали президента і заснували академію. Я там не був. Можу сказати, що в той час, це був 45-й рік, скоро після закінчення війни, я вважав, що наукові студії в Німеччині взагалі на якийсь рік чи два безперспективні. Країна, яка не мала в цей час ні університетів, ні бібліотек, ні архівів, де все було вивезене або розгромлене, вона не давала можливості науково працювати. Тому особисто я не брав участі в заснуванні академії. Мене, правда, і не просили, у всякому випадку я не брав участі фактично і ставився до цього досить скептично. Інші діячі майбутньої академії вивезли з собою дещо своїх попередніх наукових праць, ще не опублікованих, і читали це як доповіді. Я таких вивезених праць майже не мав, за винятком однієї, зважаючи на обставини моєї втечі від обіймів старшого брата. Так що я такого матеріалу з собою не мав, на новий я не був здатний, і я на якийсь рік чи два фактично ухилився від наукової праці. Майбутнє показало, одначе, що я не був цілком правий, можливо, що до певної міри мав рацію ті 12 науковців, які зійшлися в Аугсбурзі, в так званих Соми-Касерне, і заснували академію.
академію і започаткували не друк, бо друкуватися нормально в цей час ніщо не могло, але тільки, от я вас не казав, що воно повинно бути вище. Мені народ казав, що ні, що правильно. Виявляється, що народ не завжди правильний. Іноді буває так, що керівники чи екс-керівники мають більше рації. Тепер краще чути, правда? Ну, бачите, треба довіряти керівникам. Отже, хто були ці 12 науковців, повного списку я розшукував, але знайти не міг. Називали мені 5, 6, 7 прізвищ, але 12 не було. І я так і не знаю, чи 12 були, чи може це цифра 12 апостолів, які відкриють шлях до добра і так далі. Не знаю. У всякому випадку, коли нема фактів, дуже легко можуть розвиватися апокрифи. Щодо моїх пошуків, то я пригадую, що коли я ще жив в Німеччині, це не той рік, але ті роки, я захотів побачити витоки Дунаю. Дунай – цікава річка, річка, звичайно, люди заочини заперечують, що це не річка, а ріка. Але на сході України річка є річка і ріка. Отже, Дунай – це річка, яка з'єднує слов'ян і сполучає їх із західнім світом. Отже, зважаючи на ці міркування, я вирішив, що я вирушу на розшуки витоків Дунаю. І я поїхав. Це було не дуже далеко від Ульму. Хто жив в Німеччині, той пам'ятає Ульм, може навіть ульмський табір, якщо є такі ще. І я улюкував це місце і ніби знайшов витоки Дунаю, але я їх не знайшов. Тому що це був гайок, і в тому гайку було добрих дюжина або й більше струмків і струмочків, ціла купа різних калюж, і котрий з них був Дунаєм, я так і не довірився. Може, це є приблизно те, що було в моїх розшуках 12 апостолів, що заснували академію. Але я потішу вас, що це не тільки Слов'янською річкою таке, якщо можна назвати Дунай Слов'янським, а воно може бути ще гірше, наприклад, з Нілом, де я теж побував на витоках, але там становище абсолютно безнадійне, тому що свого часу, в середині 19 століття, Лівінгстон вирушив на розшуки джерел Нілу, спорудив велику експедицію, і кінець кінцем не дійшли науковці згоди, де ж починається Ніл. І погодилися на компромісі, що є два Ніли. Ніл білий і Ніл голубий. І вони потім звиваються. Отже, я був на одному з тих Нілів, на тому, що ніби починається в Етіопії, там мене майже на руках зносили хлопці місцеві до річки, щоб побачити течію води. Становище було трошки виразніше, ніж в Ульмі, але все одно компроміс був дуже умовний. Отже, повертаючись до конкретних обставин заснування Академії Аугсбурга в таборі Соме казерни. До речі, нагадаю, що ці казарні, як і всі інші казарні в Німеччині, не були збомбовані. Англо-американська авіація, як правило, не бомбардувала казарні. Вона бомбардувала міста, центри міст, житлові квартали і так далі. Абсолютно ні. Може, є одинокі винятки, я не об'їхав всіх німецьких міст,
але деякі яблука, зерні не були збомбовані. Очевидно, що їх зберігали для майбутнього поселення або американських чи англійських вояків, або до прийняття такого люду зміщеного діпі, так званих, як було тут. Отже, ці соми касерни, я був в них не раз, і я їх дуже добре зорово пригадую. Це були, як і личить касарням, це були великі залі. Коли в них поселили українських утікачів, то постала проблема того, що називається добрим англійським словом «privacy», і на що я ніколи не міг знайти українського відповідника. Якби мені підказали, то я буду дуже вдячний. Отже, шукаючи «privacy», українські емігранти поділили ці великі залі на великі залі розраховані на солдатів, звичайно, не на діпі, поділили їх на такі клітини, розтягли дроти, чи може то були якісь шнури, це я не знаю. На ці дроти повісили ковдри, і так кожна родина одержала ілюзію своєї приватної кімнати. Але місця, звичайно, там було дуже мало, було місце на ліжку, було місце на може, один стілець або щось таке. І як я хочу собі конкретно уявити, як та академія була заснована, то мені на перший погляд дуже важко уявити, як вони зліквідували цю privacy для того, щоб зробити інституцію. Але потім я згадав, що була ще інша можливість, були ще підвали. Підвали, де людей не селили, а де проходили всякі рури, всякі каналізаційні, водогінні і так далі, і так далі. І в цих підвалах, власне, могли відбутися ці перші сходини академії. Отже, уявіть собі декорацію. Це не просто список прізвищ, який я можу прочитати, неповно, правда, а це справа конкретного бачення. Як ви можете собі уявити обставини цього заснування? Тепер питання юридичне. На чиїй території це відбувалося? Ми кажемо заснування УВАН, я в лапках подаю це, цитую, заснування УВАН у Німеччині. Але в 45-му році в Німеччині не було Німеччини. Була американська окупація. І ці соми касерни належали, звичайно, не німцям в цей час, а американцям. Отже, чи це була територія американська, чи це була територія німецька, чи це була, може, територія українська? В ході відповісти на це запитання. Так що витоки академії нашої не тільки неповні щодо складу учасників, а вони невиразні щодо юридичної приналежності. Де це було? Це було, і це я прошу уявити, це було в ніде. Це було, юридично беручи, в ніде. І це була, власне, та ситуація, в якій ідея захоплює людей, і вони перестають помічати реальність. Ну, був підвал, були рури. Добре, але і рури були невідомо чиї, і підвал був невідомо чиї, і самі іммігранти були невідомо чиї. Як ви побачите за кілька хвилин, це питання не чисто теоретичне, воно має практичне значення. Факт той, що
академію засновано. Засновано, дату ми знаємо, 16 листопада 45-го року. І засновано не так і просто, тому що ті 12 учених, якщо це було 12, вони одразу заявили, що кожен з них репрезентує певну дотеперішню українську наукову інституцію. Що ця академія – це є уніфікація всіх дотеперішніх інституцій. Отже, скажімо, Щербаківський репрезентував праські інституції. Куріний і М'яковський репрезентували Київ. Петрову припав Берлін. Хоча він був так само в Берліні, як перед тим був у Києві. Так що він міг би репрезентувати і київську традицію. Горняцкевич і Володимир Дорошенко репрезентували НТШ. Як уявляли, засновуючи цю академію, як уявляли люди її майбутнє? Ну, одна можливість, що вона далі існує в Німеччині. На які кошти? Про це питання не ставилося, бо американці годували людей, одягали людей, дали їм меблі всякі такі, і ніяких грошей для академії не треба було. Крім того, наші гроші, коли, по-перше, не ходили поїзди і не можна було поїхати з одного місця до другого, за дуже рідкими винятками. Я пригадую, як у грудні 45-го року я разом з Костецьким їхав поїздом із Нюрнбергу до Франкфурту на купі вугілля. Привозили вугілля, і ми туди злізли і їхали. Отже, становище з цього погляду було досить невиразне. Як майбутнє буде? Якщо, скажімо, постане незалежна Україна, на що тоді вклалися великі сподівання? Який буде стосунок цієї академії з Академією Київською? Чи ця академія заступить Київську? Чи вільниця в Київську? Чи буде академія номер 2, так би мовити кажучи по-німецьки, бо це в Німеччині відбувалося? Розраховувалося на те, що академія повернеться як інституція. Скажімо, професор М'яковський збирав газети, які видавалися тоді, здебільшого на циклостилі, іноді друковані, але польським шрифтом і так далі. Він збирав їх у 10 примірниках для того, щоб ми, мовляв, поїдемо на Україну і повеземо 10 примірників, щоб кожна з 10 найбільших бібліотек України мала свою газету. Орієнтація на те, щоб бути академією типу Київської, виявилася також в тому, як ці люди уявляли собі структуру цієї академії. Вони відтворили структуру Київської академії переважно часів до її комуністичного розгрому. Тобто система відділів, комісій, кабінетів. Чи треба, для того, що я сказав, чи треба доводити, що це було трошки нереально, трошки уявно, так би мовити. Але факт той, що було це задумане як єдина наукова українська інституція. І такою вона була приблизно 4 роки. У червні 1947 року відновлено НТШ, не узгоджуючи, скільки я знаю, це з академією, цілком самостійно, цілком незалежно.
інституцій стало дві. І природна річ поставила питання про те, як розмежувати їх. Скільки я уявляю, можливо, що я помиляюся, головним чинником відновлення НТШ був Володимир Михайлович Кубійович, мій, зрештою, дуже добрий приятель. Отже, відновлено традиційну дихотомію. Академія з одного боку, НТШ з другого боку. Як уявляли собі відмінність між цими двома? Якщо ви тепер запитаєте людину з вулиці, так мовити, вона скаже, НТШ – це Галицька інституція, а Академія – Східняцька. Це почасти знаходить своє потвердження в тому, хто були президентами цих двох інституцій. Скільки я знаю, за 50 років приблизно в НТШ ніколи не було президента не галичанина. В Академії президент не галичанин був, але був тільки через півтора року і закінчив Галицьке. Я сказав? Пробачте. Був тільки півтора року приблизно і скінчилася його каденція свого роду народним бунтом. Але я думаю, що це не має вирішального значення. Взагалі кажучи, якби було дві інституції, одна східняцька, а друга галицька, то в тому великої біди не було. В історії України було багато епізодів, в яких внаслідок співіснування Київського і Львівського центру творилися дуже добрі справи. Дуже добрі справи, починаючи ще з 16 століття, щонайменше, а фактично ще навіть з 11-12. Так що біди в тому не було. Навпаки, це могло бути корисне навіть. Але я думаю, що справа різниці – це справа не тільки хто був президентом, а це справа того, яка ментальність ховалася за тими двома інституціями. Я тоді говорив на цю тему з Кубійовичем. Я поставив йому питання, чи треба дві організації. Кубійович відповів мені, очевидно, я не можу процитувати точно, але зміст передаю точно. Відповідь була така, що правно академія ніде. І в цьому він мав рацію, як я щойно намагався показати. Правно вона є ніде, а НТШ, хоча воно розігнане, але правно воно не ліквідоване, воно існує далі. Далі швиденько знайшли голову, який був перед тим НТШ, Раковського, який жив в якомусь баварському селі, якщо я не помиляюся, і він з'явився, здається, це було, ні, це було, здається, в Ульмі ця конференція, я не пригадую точно. Потім таким президентом був Кузеля, бо Раковський був тяжко хворий і незабаром помер. Але, знову ж таки, мені здається, що цей правний момент не був вирішальним. Мені здається, що тут зіткнулися дві ментальності. Ментальність тих 12 чи псевдо-12 академіків, яка була трошки фантастична, трошки донкіхотська. І ментальність тих, хто заснував НТШ, а Кубійовича насамперед, яка була практична, ділова, те, що по-англійськи казали «business-like». НТШ, утворившися зразу, мало провід
який був в переважній частині привезений ще за вечини Кубійовичем, колись працював в УЦК. Вона була готова на німецьку грошову реформу, яка мала прийти. І нарешті вона, ця ділова ментальність, ставила в основу праці прибуткові проєкти. Порівняємо перше видання академії, уже в Америці, правда, не в Німеччині, бо в Німеччині, як я сказав, фактично обидві інституції майже не мали друкованих, нормально друкованих видань. НТШ започаткувало енциклопедію, спочатку в формі того, що німці називається «Handbuch», «Handbuch der Ukraine». Солідне видання, може не суто наукове, всяка енциклопедія – це передусім компіляція, але яка зразу почала давати спочатку пожертви, бо це був проєкт, який промовляв до кожного інтелігента і півінтелігента на еміграції, а потім і прибуткові. А далі все перейшло в енциклопедію кінознавства. Отже, я думаю, що ви сприймете це все тільки як приклади тих двох ментальностей, які тут зіткнулися, і які до певної міри почали співпрацювати, але нарізно, в двох різних інституціях. Я трошки далі ще повернуся до цієї проблеми двох ментальностей і, скажемо тоді, двох проводів. А перед тим я хотів би зробити маленький відступ, бувши мовознавцем, відступ етимологічного порядку. Які назви цих двох інституцій? Звідки вони походять? Нагадаю, це нічого, що я сам винайшов, але може це не всім відомо або призабути. Академія походить від традиції Платона, філософа, що жив в 4 столітті до нашої ери. У Атенах був науковець міста священний Гай, який дістав назву від Академос. Це один з героїв міту про Тесея. Приблизна хронологія 385 до нашої ери. У цьому священному Гаї Платон любив прогулюватися разом із своїми учнями і викладав їм, він там і викладав їх там, це не бомба, я сподіваюся. І викладав він їх там своїм учням. Отже, від цієї традиції, традиції Платона, традиції провідної грецької філософії походить і назва Академія. Коли в Західній Європі почалася ера, епоха гуманізму, спочатку в Італії, а потім в інших країнах пішла мода на академії. Скажімо, 3-4 дати просто для конкретності. 1433 року в Неаполі заснована Академія Понтаніана. До речі, по-італійськи наголос не на А, не на Е, але це не має значення. В 1474 році у Флоренції Академія Платоніка. В 1495 році у Венеції Академія Маноціана. В 1498 році у Римі Академія Антикварія. Ви бачите, що вони ростуть навіть швидше, ніж еміграційні установи. Одна за одною, одна за одною, а це тільки мала частина. Пізніше, уже в 17 столітті, ця традиція перейшла до Франції. 1626 року
заснована Академія Франсенс, яка, до речі, потім була скасована, але це не має значення. Зверніть увагу на дату 1626. 1627 року у Києві Памбринда видає свій словник. І в цьому словнику вперше у нас є слово «академія» на один рік пізніше, ніж у Парижі. Непогана справа. Тепер подивимося на історію слова «товариство». Товариство походить від тюрсько-тегатайського «товар», що означає «майно», «худоба», «храм». Суфікс «еш» або «іш» – «товариш» мав значення «торговельний спільник». У Беринди слова «товариство» нема. Мабуть, воно здавалося йому дуже простацьким. Тепер подивіться на таке. Звідки приходить академія до нас? Заходу до Києва, а з Києва назад на захід до Соми та Серни. Товариство, цей термін зв'язаний з козацькою традицією, з військом запорозьким і тільки пізніше, секундарно, в 19 столітті, перейшов на означення товариства в сучасному значенні, тобто товариство штуки і науки, товариство поширення грамотності і так далі, і так далі. Тепер, академія потім з'являється в Києві, вона виринає на сході, а товариство виринає на заході. Чи це не означає єдності української історії? Бо товариство прийшло на захід із Запоріжжя. А академія прийшла на захід із Парижа або із Флоренції. Ну, це між іншим. Просто я хотів показати, що це роздвоєння, воно не тільки не хибне, а воно навіть корисне, коли воно не означає самозамикання. Що козацька традиція, східня українська традиція живе в львівській назві, а західня традиція живе у київській назві. Приїзд до США не належав до найсвітліших сторінок історії української міграції. Власне, світ мрій розсипався. Уже не годували задурно американці, уже треба було або забиратися з Німеччини, або перейти на продуктивну працю. Все, що могло цікаво, військо провадило переселення, часто брутально, і кидало прибульців на дно суспільства. Плюс до цього додавалися американські легальні вимоги, в Америці американські правила природно. Отже, уранці академік, увечері корабельний вантаж, бо це відбувалося швидко. Ну, як військова операція. А далі на бруку американського міста. Американці нерадо згадували про німецькі корені нашої академії. Стаття Мозлі, яка дуже прихильна, дуже об'єктивна, називає академію як засновано фактично в Америці. Тобто вона не каже прямо, що була заснована в Америці, але не називає ніяких зв'язків з Німеччиною.
В цій ситуації для членів академії, для співробітників академії, що опинилися в Америці, треба було, щоб якось вийшли ці люди, ці науковці, із нічого в щось, із світу мрій до світу дійсності. А дійсність була досить сумна. Більшість емігрантів, особливо, до речі, східняків, перші місяці відмітали установи американських інституцій або чисто вибиральні. Архів приїхав за Свободою Маяковського, але був здепонований у скринях у малій приватній крамниці, не розпакованих скринях. Треба було наладнати контакти з українськими науковцями, американцями, дуже нечисленними тоді. І треба було забезпечити англомовні видання. Бо це була та мова, яку єдину розуміли американці. Щодо цього, то треба сказати, що початок англомовних публікацій, якщо я не помиляюся, відбувся в академії скоріше, далеко скоріше, ніж в академії. Академія Анали перший випуск вийшов 1951 року. Англомовна енциклопедія України, видання НТШ, заслужене видання, почала виходити англійською мовою в 1963 році, на 12 років пізніше. Як я вже сказав, конкуренція і змагання – це здорова річ. Самий тип видання, звичайно, неспівмірний, бо анали, перші випуски аналів мали переважно інформаційний характер і тільки дещо друкували з наукових речей. І тут знову характеристично. Тоді як ентершівці видавали Енциклопедія Україна 1, Енциклопедія Україна 2, тоді спочатку ще українські, то анали першим, що вони вмістили з наукових праць, решта там були інформаційні матеріали, це була публікація щоденника Пелагії Ростішевської. Тут я думаю, що якби зробити опис, то мало хто сказав би, хто така Пелагія Ростішевська і чому треба видати її щоденник. Але вона мала невидані матеріали, і Маяковський дав це до друку. Самі анали, їхній англійський тип видання, є заслуга, практично беручи, насамперед Юрія Луцького. Бо серед цих членів академії, які опинилися в Америці, практично майже ніхто тоді англійської мови не знав. І Луцький допоміг в організації власне англомовного видання. Це сам цей перший випуск, це бідненький випуск, мало цікавий, але він поклав початок аналам, а анали мали свою історію і свої заслуги. Спочатку виходили переважно як інформаційний матеріал, потім стали друкувати більше наукових статей, потім перейшли до публікації поважних монографій, таких як Костенкова монографія про Київську Святу Софію, уже згадувана сьогодні українська історіографія Дорошенка-Оглоблена.
І кінець кінцем, таким способом, зробивши собі місце на американському науковому ринку, так би мовити, не в комерційному сенсі, а в ідейному сенсі, вони перейшли до публікації окремих томів з окремих дисциплін. Отже, три етапи – інформаційний матеріал, різноманітний матеріал і конкретної дисципліни. Одна з мовознавства, одна з економіки, одна з політології, я маю на увазі одна книжка. На всіх етапах своєї публікації, однак, і це характеристично для цих видань, вони уникали спрощення і публіцистики. Так існували анали, так існувала їхня історія до 1989 року, коли впала заборона доводити закордонні видання на Україну, академія вирішила припинити видання аналів, а зосередитися на україномовних виданнях. Спеціально найкраще започатковано третім томом «Джерел до історії української культури і історії», який вийшов під редакцією Богдана Сурмінського і Марти Скоробської. Це видання, яке, на мою думку, має велику заслугу. Вона вперше поставила вивчення Донцова і доби Донцова на науковий ґрунт. Не на публіцистику, не на популяризацію, не на пропаганду, а на науковий ґрунт. Але в усіх цих етапах аналів, яких я налічив тут чотири, прагнули видавці, редактори зв'язку з світовою наукою і рішуче відкидали підпорядкування науки, журналістиці з її мінулими гаслами. Тут ми зустрічаємося з особою Михайла В'ятухова. Михайло В'ятухов насамперед відновив академію, засновану в Німеччині, відновив у Америці і, зокрема, конкретно в Нью-Йорку. Знову ж таки, обставини, в яких відбувалися ці перші сходини, в яких перетворювалася чи заново творилася академія, це обставини досить сумні. Академія тоді була, можна би її назвати, сучасним англійським словом «homeless». Вона була абсолютно «homeless», абсолютно безпритульна. І перші організаційні сходини академії, власне, відбулися, я навіть не знаю, в якій саме, але в якійсь американській установі, чи торговельній фірмі, чи щось подібне, де працював один або кілька академіків прибиральником. І він використав це приміщення ввечері, коли американці кінчали свою діяльність, він використав її для заснування Академії Нью-Йорку. Тепер серед книг Академії важко знайти менше вартісні, крім, звичайно, деяких випусків. Крім деяких випусків аналів, які мали суто інформаційний характер. Вони, ці праці Академії, якщо можна так пуститися в трохи піднесений стиль, вони різною шерегою височать на сторожі українського політичного руху і української культури і боронять українську, а отже і загальну людську правду. За книгами Увана стояли люди, люди академії. Аналізи персонального складу академії у нас, якщо я не помиляюся, ще нема. Нема неказенних біографій, у більшості нема повних бібліографій,
нема оцінки центральних праць. У складі членів академії нашої в Америці вже. Справжніми засновниками, не тільки тих напівмітичних 12, а й більше, переважно були тоді 40-літні пересічно люди, що зазнали переслідувань від комуністичного режиму, але з трудом заціліли. Їхні вчителі майже всі загинули, фізично або духово, але закинені в їхні душі зерна, закинені ще відродженням часів 17-28 року, скажімо, але ці зерна не були заглушені. Більшість цих людей були свого часу перелякані, тому вони трошки краще збереглися, але ідеалістичні перні характеризували їх часом аж до наївності і зберігалися весь час. Свою українську віру і ідеологію вони ще зберегли. Це була спадщина Національної революції 17-го року. Були з них дехто тверді в своїх переконаннях, а дехто сполохано обережні у різних пропорціях. Свою ділянку вони ще засвоювали, а от зв'язки з Заходом були послаблені або ніякі. До цих людей відніс би я і В'ятухова. Маленький відступ про Михайла В'ятухова. Я не знав його з Харкова, хоча можливо, що він врятував мене від голодової смерті. Бо Харків, який був у прифронтовій смузі протягом довгого часу, більше як року, мав або був приречений на вимирця. Німці не годували людей, не давали їм заробітку, не допускали українських шкіл, нічого. В'ятухов уже тоді визначився браком наївності і умінням добирати людей і знати точку, до якої треба прикласти свої сили. Це був, як я постараюся обґрунтувати трошки згодом, східняцький варіант Кубійовича. Або, якщо хочете, Кубійович був західній варіант В'ятухова. Це не були наївні люди. Я так знав, куди прикласти сили. В голодному Харкові, ізольованому від села, він заснував земельну управу. Під тим плащиком, що, мовляв, треба зберегти колгоспи, щоб вони не розпадалися. Але тим самим він забезпечив певний довіз харчів до міста. Не такий, щоб всіх прогодувати, а такий, щоб можна було підтримати українську інтелігенцію. Отже, так як Кубійович пішов до УЦК, так В'ятухов пішов до цього німецько затвердженого, не німцями створеного, а німецько затвердженого, німецько дозволеного інституції, скажімо краще, земельної управи. Я ще далі повернуся до питання про В'ятухова, але перед тим дозволить зробити маленький відступ про батька В'ятухова. Батько В'ятухова був одним з моїх формальних учителів. Я був тоді студентом Харківського університету, а він, В'ятухов батько, був довгий час усунений від праці, не допускали його туди, а потім
під час чергової відлиги на короткий час його допустили. Він викладав у нас етнографію. Викладав він слабкенько, безпляново, все більше повторював, що от під Карковом росте багато журавлини, корисна рослина, а ніхто її не збирає. Якби люди знали краєзнавство, то вони б тоді знали, що у них є під боком, і вони б з того користалися. Раз він узяв мене до себе додому, щоб позичити мені якусь книжку. Це був надзвичайно характеристичний дім і сама візита. Це був крайній будинок Харкова в кінці Лермонтовської вулиці, одноповерховий, з віконницями. Коли я зайшов всередину, я побачив, що ціла стіна заставлена образами. Це був вже 30-й рік. В 30-му році ми на сході образи познімали, а більшість людей і понищило в містах. А В'ятухів не тільки мав ці образи, а він не побоявся запросити студента. Бог його знає, що це був за студент, звідки він міг знати, який міг побачити це і побачив це. Не знаю, чи це була тяглість куторянської традиції на околиці міста, крайній будинок, а може це була ще спадщина по тим дні, чиїм учнем був В'ятухів батько. Бо В'ятухів науково беручи онук по тим дні. Він працював в іншій ділянці, він був, як сьогодні згадував, вже біологічного поля, генетик. Але його родинні корені, мабуть, були там. Отже, вертаючись до характеристики поколінь учених, перше, найстаріше покоління і, власне, більшість засновників академії – це були, власне, люди, зв'язані з національною традицією, національною наукою, здебільшого, як я вже сказав, трошки наївні, але не В'ятухів, не В'ятухів. Той зовсім не був наївний, він був дуже практичний, він знав, коли за що братися. В Харкові він мав земельну управу, у Німеччині він працював в центральному представництві української еміграції, боронив еміграцію політично. У Америці він побачив, що це ключова позиція – це позиція наукова. І він переключився на наукове видання, на відновлення, на відродження академії. Друга, зовсім інша група, зовсім відмінна група – це були ті, кого я особисто, вони так не називали себе, називав любомудрими. Це люди, їх не було багато. Назву прізвища спочатку. Це був Іван Висяк Рудницький, Ігор Шевченко, Євген Пизюр, Василь Рудко, Омелян Прицак. Всі вони під час війни опинилися в німецьких університетах, пройшли солідну німецьку школу, або в Празі. Власне, залишившись українськими патріотами, при тому зверніть увагу, що більшість з них була залучена, до речі, вони принесли цю синтезу до академії. І їхній вклад, їхній внесок у наукові осягнення академії дуже визначний. До цієї групи я додав би ще Чижевського, хоч він був іншого покоління, він вже не був студентом, звичайно, але він був теж людиною з України, яка пройшла через добру німецьку школу. Згодом прийшли люди третього покоління, зовсім згодом. Це були вже вихованці американських шкіл. Тут знайти модус вівенді було тяжче. Американська школа ексклюзивна, її люди діють у стандарті,
все має бути однакове, що відмінне, те нижче, і треба або перебудувати, або засвоїти і включити в свою систему. Аж до дрібниць тепер, скажімо, коли наш університет тепер перестає бути ректором, а робиться президентом, я особисто не вважаю, що це була дуже потрібна зміна, про що я йому казав. Виховані на американській традиції, ці люди не могли або не хотіли розуміти традиції академії. Не могли розуміти цієї складної співгри західньої культури, місцевої традиції, наївності. Конфлікт двох партій, якщо так скажу, в лапках очевидно партії, один час загрожував навіть самому існуванню академії. Тим часом це полагоджено в традиційному напрямі і стилі, але майбутнє – це річ непевна. Остання група, вже після 1990 року, це прибульці зі Сходу. Це знов інша традиція, інші норми поведінки, навіть в оформленні протоколів. Поки що ці люди не численні, але майбутнє залежатиме від подій на Україні. Такі є три покоління, так мовити, людей академії. Пані Аня, треба припинити? Ми тримаємося засади, принципу, що професору Шевельову ми ніколи не обмежуємо. Ну, то я можу говорити то завтра ранку. Ну, але я сказав більшу половину все-таки. Отже, коли ми говоримо про людей академії, то треба не забувати ще однієї речі, на яку у нас, звичайно, накладено табу. Люди є люди, і всякий колектив включає людське розуміння і нерозуміння, групові і персональні. Кожна усивілізована група, навіть родина, має свої внутрішні конфлікти. У родині недоторканість подружжя охороняє закон і інерція побуту і сексу. Але вже діти відходять від батьків. Прекрасну аналізу родини з цього погляду дав Франсуа Моріак в своєму романі «Le Nœud de Vipère», що в перекладі означає «гніздо гадюк». Тим більше це окреслення стосується не до родини, а до наукових товариств. До наукових товариств вибирають навіки. Я не кажу про президентів, тих перевибирають, але самі члени, так думаю. Вибирають навіки. Є конфлікти інтересів, симпатії, програм. Не можна зрозуміти старого НТШ, якщо забути про антагонізм Грушевського і Франка. Не можна зрозуміти історії Київської академії наук, якщо намагатися витерти суперечності, конфлікти між Грушевським і Єфремовим. У нас цього менше, бо сама академія на тлі загального американського життя є установа маргінальна, так би мовити. Головні конфлікти відбуваються поза нею, але літописець Академії наук мав би дослідити і це питання. Окрема проблема Академії – секретар. Його не вибирають, а призначають. Він службовець, він не має права голосу, а він пише, і тому він усе знає. Краще навіть від президента часом.
І він стежить за виконанням. Президент його питає і з ним радиться. Ідеальний секретар – це душа академії. Приказка каже, що напишеш, написано пером, не виглянеш і волом. І так є з протоколами, і так є з іншими документами. Ми мали щастя на наших трьох секретарів. Вони всі були по-своєму добрі, хоч вони були дуже різні. Перший був Іван Замша, який стався до мене з найбільшою пошаною. А коли я десь зривався і казав, що це треба так зробити, а він казав, що це проти статуту, то я знав, що це проти статуту, що так не можна робити. Другим секретарем була Олена Несіна, третім є Оксана Радиш, яку я хотів би від себе, а мабуть і не тільки від себе, тут сердечно привітати. Несіна стала рідким гостем. Замша спочиває на Баунбруку, де після довгої паузи вшанований скромним Христом. Оксана Радиш, слава Богу, не належить до цих двох категорій. Вона далі на своєму посту, вона, як святий Петро, пускає чи не пускає до раю. Дарма, що боротиті, хто з вас недавно був в академії, то знає, з вибитою шибкою на дверях, але Янго з вогненним мечем стоїть при них. Янгові тому є що охороняти. Для людей академії, академія сьогодні те, що Мартін Лютер називав «Діфестебург». Академія сьогодні має свої мури, і в цих мурах має свої скарби. Нагадаю дуже коротко етапу історії. У Німеччині, як я вже казав, академія була екстериторіальна. Земля німецька, охорона американська, порядки українські. У США вона починалася рідкою. Вона відбувала установчі збори в неробочі часи в американській установі нелегально. Папери складені в запіллі сурми на 7-й вулиці журбом. Далі за рік приблизно омріяна власна кімнатка. Від формального заснування в Америці 15 квітня 50-го року до літа 51-го року, більше як рік, академія була суцільно homeless, хоч вже й почався випуск каналів. Тоді мала кімнаточка на 23-й іст. І о радість, перший телефон, власний телефон. Ви не можете уявити, яка це була радість. Для нас всіх, які тепер мають по 5 і 10 телефонів в одному мешканні, це ніщо. Тоді це була подія. Нарешті далі квітень 52-го року. Мури поширюються. Уже не 23-я іст, а 26-я вест, і не одна кімната, а дві. Кімнати ті самі, комерційні, ремісничі, занедбані. Зрештою про це найкраще сказав, мабуть, та, кого я вважаю за літописця академії, Любов Дрожевська. Але і в двох кімнатах ставало тісно, непрестижно, а вже виходили книжки, не одна, напливали трошки грошей з пожертв, фундацій, створилася репутація в тверезо негостинній Америці. Треба було будинка і в дещо академічнішій дільниці. М'яковський випадково відкрив, що публічна бібліотека хотіла продати будинок однієї своїх філії, не надто далеко від Колумбії.
Це вже не 23 чи 26 вузі. Грошей було не досить. І я, що був тоді президентом, вагався. За східноєвропейськими традиціями мене лякала американська практика купівлі у борг. Мене переконав і майже змусив діяти Олександр Платонович Семененко, колишній бургомістр підніметського Харкова. Почалася під його проводом гарячкова-косячкова акція. Опір, який був досить сильний, був зламаний, і хоч він був і не завжди цілком джентльменський, у січні 61-го року академія достала ключі від розмірно елегантного будинку з колонами і покинула індустріальні нетрі Нью-Йорка. Гроші незабаром виплачено сповна, а Семененка навіть не повішено портрета в академії, як і не відзначено хоч би посмертно. Ну, Моряк писав про внутрішні конфлікти. Новий будинок став одним з провідних центрів українського Нью-Йорку. Що не менш важливо, він став місцем збереження розкішної книгозбірні, однієї з провідних у Америці україністичних і величезної ваги архіву, сказати б, архіву архівів. Як і в випадку придбання будинка, варяги були і тут потрібні для попереднього опису архіву. Ними стали двоє молодих людей з Канади, яких імена я теж хотів би назвати для вас і для історії, Роман Ващук і Андрій Винницький, що працювали в не надто сприятливих обставинах, і що їм академія теж винна подяку. Опис цей пізніше видав Юрій Божик. І останнє, як я бачу майбутнє академії. Воно залежить від обставин життя України. Як ви бачили з сьогоднішньої доповіді, першої нашої доповіді, перспективи не завжди рожеві. Академія може, наша академія, я не кажу про київську тепер, академія наша може зберегтися в своїй теперішній, чи краще сказати, дотеперішній функції, якщо буде регулярний доплив науковців з України, чи то в формі заробітчанства, чи то в формі втечі. Бо нема де правді діти, режим і стан на Україні не завжди ідеальний для культурного чину. Якщо такого допливу не буде, академія як науково-творчий центр, недоцінніше буде закритий і перетворити на архівно-бібліотечний комплекс. Відповідно, його перебудовуючи і розбудовуючи. Фінансування буде потрібне на технічне устаткування і на утримання відповідної обслуги. Звичайно, в такому центрі можуть відбуватися і наукові, або науково-популярні лекції, або конференції, можливо, і деяка видавнича діяльність. Коли доплив українських науковців з України триватиме, академію можна зберегти як науково-дослідний і видавничий центр передусім. Тоді треба буде подбати, щоб вона зберегла свою елітарну структуру, не наслідуючи типову американську демократичну форму організації, заплатив членський внесок і член, типу, скажімо, AWS або ASIL або що. Як ви бачите, я трошки розходжуся в своїх прогнозах. Дай Боже, щоб я помилився, а діючий президент, як це тут називається, я не люблю слово діючий теж, я не люблю Уван, я не люблю діючий, але стара людина може мати багато примх. Отже, якщо можна буде зберегти академію, то треба її зберегти в формі академії. Якщо не можна, треба тверезо і спокійно, як робив Кубійович, як робив Ветухов,
треба буде її цілковито реорганізувати, назву академії можна зберегти, а можна не зберігати, це не має значення, а функції архіву бібліотеки перебудованих, розбудованих, поширених, розширених треба зберегти і множити. Вибачте за... згадувала попередньо, як говорить правнук Потепні, то ми дотримуємося принципу, ми ніколи не визначуємо теми, ми ніколи не визначуємо часу. Пригадую собі на іншому форумі, коли зайшла мова про час, наш шановний прилегент сказав, ви мене запросили говорити, а ви прийшли слухати. Отже, що тут говорити про це? Як говорить професор Щевельов, чи це є на форумі НТШ, чи це є на форумі УБАН, всі уважно слухають. І сьогоднішня доповідь є доказом цього. А пане професор, ви згадували, що ви не любите УБАН, діючого президента, але я думаю, що я не помиляюся, якщо я скажу, що ми всі любимо нашого почесного президента. Між нами є дуже багато визначних гостей, тому що була мова про НДШ і УБАН, про співпрацю Східної України, Західної України, я дозволю привітати між нами почесного голову НДШ, доктора Ярослава Падуха, який є між нами присутній, професора Леоніда Рудницького, голову НДШ, діючого голову НДШ, і також наукового секретаря НДШ, доктор Ларису Онишкевич. При цій нагоді я рівно ж привітаю президента Міжнародної асоціації україністів, професора Ярослава Ісайовича. Я ще рівно ж попрошу хвилинку уваги. До мене звернувся пан професор, чи можна попросити вас зачекати? До мене звернувся член екзекутиви СКУ, щоб при цій нагоді вшанувати нашого дорогого прелегента, професора Шевельова, доктор Шепунчак хотів би вручити медаль Святого Володимира, одна з найважніших, чи не найвища медаль за заслуги українській науці. Доктор Шепунчак, просимо до слова. Дякую, пані доктор Процик, достойні пане професори, пані і панове. Я думаю, що я одинокий на цій залі, який мав таке щастя, щоб тій самій людині в короткому часі два рази давати грамоту або медаль. Чому я це кажу? Два роки майже щодня, в жовтні 93-му році, ми відзначали професора Шевельова на конвенції «Украде в Нью-Арку», і я мав честь тоді передати йому грамоту від «Украде». Там того тижня я був на засіданні СКУ в Торонті, і мені передали медаль, і уповожнили мені передати ту медаль професору Шевельову, яка для нього призначена.
І тому я кажу, не один раз, а два рази в моєму житті я маю таке щастя. І всяким я приступлю, а дарем я поділюся з вами короткою історією моєго знайомства з професором Шибльов. Професор Шибльов переїхав до Львова, а я був тоді студентом медицини в 40-х роках. І такий збіг обставин щасливий, що професор зі своєю достойною мамою із того мешкання в Кам'яниці, де жила моя сьогоднішня дружина і її батьки. З професором я раз пізнався і не мав нагоди зустрічатися, бо він рано виходив, вночі приходив. А зате його маму, ту даму, як той із вас ніколи не пізнав, то нехай жалує. Я мав те щастя в домі моїх тестів, з нею зустрічатися 20 разів в тижні, дискутувати, прислуховуватися. Я дуже-дуже багато навчився від тої пані. А тепер, як я задав, прошу панства, президія Світового конгресу українців на своєму засіданні вирішила визначити професора Шибльова, як було сьогодні сказано, за ту фундаментальну працю для української науки. І мені припала честь вручити ту медаль йому. Це найвище відзначення, яке ми маємо в діаспорі. І це є не тільки в моєму імені Чиску, але в імені цілої діаспори. Це є медаль Святого Володимира Великого. Пане професоре, за вашу працю, за вклад для української науки, прошу прийняти цю медаль. Пайство ми ще хотів повинні молити до Всевишнього, щоб дарував професора ще здоров'ям, силою, щоб він ще доложив, докинув багато цеглок до тої будови, які на ім'я українська наука. Дякую. Прошу передати подяку такою. На цьому місці я дозволю собі подякувати всім учасникам першої і другої частини сьогоднішнього урочистого святкування. До традиції, я вже не буду вживати скорочення, Української вільної академії наук належало завжди не тільки наукова діяльність, але всі урочисті події були завершені також мистецькою частиною. Так і сьогодні ми завершимо цей день мистецькою частиною. А в ті часи, після інтелектуального насолодження, тепер буде трошки, значить, звичайного людського хлібу. Я би попросив всіх учасників, присутніх, спуститися на долину в кімнату під нами, де буде коктейль, тобто вино і сир. В міжчасі тут на горі приготується заля до буфету вечері. Буфет вечера, хоч треба буде підійти до шведського стола і вибрати собі вечеру, але буфет буде відбуватися при столі. Так що для кожного буде місце на долині, будуть призначені так звані place cards з вашим ім'ям, якщо ви зареєструвалися. І ви зможете собі пізніше тут на горі вибрати відповідне місце при одному з столів. Під час вечері наш гість з України,
академік Ісаєвич також погодився сказати пару слів сьогодні ввечері до громади. Після вечері буфету відбудеться тоді мистецька частина по програмі, як запланована. Щиро дякую всім за присутність і участь і прошу всіх на долину до кімнати під цією на коктейлі. Прошу. Дякую. Це ж мені кілька років сказала, яка культурна це імпреза. Знаєш, це від далеко. Аню.